Вітаю, в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. 82-річного чоловіка з трусом головного мозку, забоєм грудної клітини та травмою живота доставили в Тернопільську обласну університетську лікарню. Травми пішохід отримав внаслідок наїзду автомобіля на вулиці Злуки у Тернополі. Про це повідомив оперативний черговий управління з питань цивільного захисту населення області Богдан Гуменяк. За його словами, аварія сталася вчора близько 18-ї години. Тринадцять дітей за цю добу народилися у Тернополі. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилися три хлопчики і три дівчинки, повідомила сестра Олена Атаманчук. У перинатальному центрі матері і дитини, що у центрі міста, народилось сім дітей. Три хлопчики і чотири дівчинки, повідомила акушерка Оксана Острожинська. За словами медиків, усі немовлята здорові. П'ятнадцять жителів Тернополь і Тернопільського району скористалися послугою «Газовий депозит», яка дає можливість закупити природний газ за літніми цінами на зимовий період – з 1 жовтня до 31 березня. Скористатися цією послугою раніше вони не могли, бо «Тернопільміськгаз» не мав підписаної угоди з «Нафтогазом України». Про це повідомила заступниця директора «Тернопільміськгазу» Олена Голоюха 6 вересня. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. Тернополянка Ганна Ярич прийшла в розрахунковий центр «Тернопільміськгазу» на вулиці Шептицького, щоб укласти угоду про купівлю газу на зимовий період за літніми цінами. Отут підпис ваш, от ручка. Отут, так? Відразу пішла, там того тижня все запитала, дали мені, що потрібно. Зняла копії, договор заключила, а сьогодні прийшла вже заяву писати і зараз заплатити, і все. За яку кількість газу ви сьогодні заплатили, закупили? 1200 кубів, 7194 гривень. Це на який період? Від жовтня 1 до кінця березня. Приходиш, то все приносиш, навіть тут вже знімають ксерокопії дівчата. Все здаєш, тільки підписуєш заяви на печатання, абсолютно недовго. Це 10 хвилин. Ірина Куцюба проживає у Шляхтинцях Тернопільського району. Жінка купила газ за літніми цінами на 6 місяців. Бачите, в мене автобус, я тоді буду довго. Продала пай, взяла гроші і вирішила заплатити, бо не годен витримати, щоб платити, розумієте? Возможності не дозволяють. Людмила Полотнянко, начальник відділу розрахунків «Тернопільміськгазу», каже, люди запитують про умови послуги «Газовий депозит». Люди запитують, яка є ціна на газ, за що вони платять, на скільки місяців можна купити газ, з якого місяця, по який, такі от питання. На даний час по тих людях, що купили газ, то купляють на 6 місяців, жовтня по 31 березня. Заступник директора «Тернопільміськгазу» Галина Голоюха розповіла, за якими цінами громадяни можуть зараз купити газ, який споживатимуть під час опалювального періоду. Вартість газу буде становити з націнкою постачальника 5,99 за 1 метр кубічний. Крім цього, треба буде сплатити по факту споживання щомісячно 62 копійки за розподіл і транспортування природного газу. Для того, щоб укласти з нами додаткову угоду, необхідно паспорт та ідентифікаційний код. Додаткова угода підписується до договору на постачання природного газу. Хто ще не має укладений договір, додатково треба взяти документ на право власності. Анжела Шова, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами заступника директора «Тернопільоблгазу» Володимира Цебака, в області послугу «Газовий депозит» планують запустити до кінця тижня. В Україні програма «Газовий депозит» стартувала 23 серпня. Скористатися нею можна до 25 вересня. На цьому мить у мене все. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.